Літературу, яку виявили у бібліотеці Єпархіального управління Свято-Покровського кафедрального собору, досліджує Служба безпеки України із залученням фахівців. Про це розповіла прес-секретарка управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Людмила Рябчук. У приміщеннях храму працювала ревізійна комісія, яка описувала майно, говорить керівник релігійної громади собору Юрій Смаль і показує фото знайдених там книг. І там було виявлено дуже багато, на нашу думку, літератури, яка несе в собі ненависть до України, закликає до війни і прославляє русський мир. Юрій Смаль каже, чимало виявленої періодики видано у Росії. Там були знайдені періодичні видання, друковані газети, статті, в журналах статті, літературне видання, книги. Все було надруковано російською мовою, більшість було видано на території Російської Федерації. Роки різні. За словами Юрія Смаля, знайдену літературу передали в Службу безпеки України. Безпосередньо звернулося в СБУ Хмельницької області і відповідно заявою з документами, актом, додатком переліку документів і переліку літератури, яку ми виявили. Ми все здали туди. Деякі фото книг, що надав нам Юрій Смаль, ми надіслали керівниці аналітичних проєктів з протидії дезінформації Міжнародного центру протидії російській агресії Валентині Биковій. Свою оцінку вона озвучила телефоном. Я тут бачу, звичайно, для церковників літературу, періодика, до того ж це стара періодика. Мене більше турбує інше. Те, що всі ці церковнослужбовці, вони є лідерами суспільної думки для своїх вірян. І те, що вони читають, то одне, а те, що весь цей русський мір, так званий, вони їм індоктринують своїх вірян. Як може впливати Росія на свідомість українських вірян через літературу, Валентина Бикова каже. Ця література, вона стає підґрунтям живільним для того, що це виливається в конкретні дії. І, зокрема, в неповагу до наших військових. В самому слаганні «З нами Бог» також немає нічого поганого. Погано тільки те, що ми русські, «З нами Бог». Тобто створюється таке враження, що якась богообраність однієї окремо взятої нації, а з іншими націями Бога немає. Чи може Росія використовувати церкву для пропаганди, Валентина Бикова розповідає. Не тільки може, так воно і є. Це ми побачили ще в 14-му році. Полковник ФСБ Гіркін, Стрілков так званий, він спочатку відвідав Крим, саме у складі церковної делегації. Потім ми це спостерігали по монахах Святогорської лаври, які ховали там зброю у своїх скитах і ховали терористів. Представники Української православної церкви, що донедавна правили у соборі, ситуацію з бібліотекою коментувати відмовились. Нагадаю, 2 квітня мережею поширили відео з побиттям колишнього військовослужбовця у Хмельницькому Свято-Покровському соборі. Того ж дня на загальних зборах понад 1000 містян проголосували за перехід релігійної громади храму до Православної церкви України. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.